Чого вартий скандал, влаштований росіянами через форму української збірної з футболу? У Кремлі файно підгоріло від нового дизайну. Героям слава! Валерій Літонінський зібрав головні зашквари тижня в нашій рубриці. Здавалося, ну що тут дивного? Просто контури карти України на новій формі національної збірної з футболу. Але в Росії ця футболка викликала справжній переляк. Та такий, що чутно було у всьому світі. Піар для нашої форми росіяни влаштували знатний. Її презентація буквально не сходила з ефірів російських пропагандистів. Скандальна історія з дизайном форми збірної України. Ладно, вони зачем-то собі приписали Крим, як говориться, мечтати не вредно, ще Луну включити. Футбольна форма з бандеровським заклинанням. Нашим Кримом над Печенью. Ну дійсно, про що РосТВ ще говорити? Не про власну ж збірну, яка на всіх міжнародних турнірах залишилася і без гімну, і без прапору. Через системне використання допінгу в російському спорті. У новому загостренні кримнашевської істерії дійшло навіть до самого Путіна, який Україні і її формі присвятив ціле 20-хвилинне інтерв'ю. Позиція українських властей по поводу Криму нам хорошо звісна. І як же це ми не порадилися з росіянами щодо нашої форми? Чи не найкраще ставлення України до чергового російського зашквару описав головний тренер нашої футбольної збірної Андрій Шевченко? Мене це взагалі не цікавить, їхня реакція. Мене цікавить наша реакція, наших болівщиків. Тому я думаю, нашим болівщикам форма понравилась, тому я доволен. І не лише вболівальникам. Форму вже приміряли президент Зеленський, мер Києва Кличко і навіть представники посольств Сполучених Штатів, Канади та Великобританії. Але просто так росіяни від нашої форми не відстали. Окрім обрисів української держави, їм чомусь ще дуже мулюють написи на футболці. Слава Україні, героям слава! Тож причепилися і до них. Російський футбольний союз навіть спеціального листа до УЄФА накатав. Мовляв, українські гасла політичні. Там спочатку начебто затвердили нашу форму. Але потім під тиском Росії попросили прибрати з футболки напис «Героям слава». Така чутливість до російських прохань не дивна, враховуючи хто – головний спонсор УЄФА. Баталії закінчилися тим, що наша збірна гратиме у раніше презентованій формі. Але до неї додадуть емблему, а гасло «Героям слава» розмістять за мапою у центрі обрисів кордонів України. Та головне, щоб весь цей хайп не відволікав наших футболістів від підготовки до матчів, перший з яких на Євро вони проведуть вже сьогодні. У Конституційному суді брат пішов за брата. Шестеро суддів КС оголосили бойкот, вимагаючи повернення колишнього голови суду Тупицького. Кажуть, без нього не ухвалюватимуть жодного рішення, заблокувавши таким чином розгляд низки важливих питань. От тільки за що їм тоді зарплату у понад 250 тисяч гривень на місяць платити? Може і на неї оголосити бойкот? Конституційний суд – місце постійних зашкварів ще з кінця 2020-го, коли судді своїм скандальним рішенням знесли електронне декларування в країні. Любитель розкішного відпочинку Тупицький з тих пір перетворився на фігуранта кримінальної справи і був відсторонений від роботи указом президента. Але продовжує битися за посаду. Дійшло до того, що вже навіть журнал імені себе англійською почав випускати. Не ходіть, діти, до поїзда гуляти. Цьому вчать зі школи. Але відомий український боксер Олександр Усик, схоже, пропускав заняття. Цього тижня Усик опублікував в соцмережах фото, на якому сидить на залізничних коліях. Чим одразу привернув увагу «Укрзалізниці». Олександре, серед залізничників теж багато ваших фанів. Але правил важливо дотримуватися. Бережіть себе і нерви машиністів. Можливо, так Усик намагався відволіктися від підготовки до бою з Ентоні Джошуа? В «Укрзалізниці» побажали боксеру, щоб його кулаки були такими ж міцними, як залізничні рейки. Кондитерський бізнес – прибуткова справа в Україні. Ось і відомий вітчизняний журналіст і герой мемів Дмитро Гордон теж записався в кондитери. Планує виробляти шоколадні яйця Гордона. Причому всередині обіцяє особливий сюрприз.
А в коробке будет две штуки, в одной штуке на партию будет $100 лежать. На виробництві солодощів Гордон, як то кажуть, собаку з'їв. Чого варті лише його цукерки у шоколаді. А під новий бренд у мережі йому вже і пісню написали. Чоловік яйця, чоловік яйця, чоловік яйця. Головне, щоб не закінчилося все, як із золотими пірамідками, які журналіст рекламував у 90-ті, як чудодійне зцілення від хвороб. Але вони не мали жодного лікувального ефекту. Thank you.